Село, яке звільнили наша 110-та бригада разом з механізованою підрозділами Збройних сил ще 4 червня. От село було під дуже постійним обстрілом ворожим, тому зруйноване, воно вже більше ніж рік знаходиться на лінії фронту, тому місцевих жителів тут немає вже. Це був їхня сама передня позиція. І на іншому пагорбі там сама передня наша. Тобто в них це село не те, що воно прямо, ну, воно під окупацією, але я маю на увазі, що воно саме напряму безпосередньо на лінії зіткнення. Тобто вони, от можемо зайти в будинок, подивитися, вони в будинках робили нори собі, сховища підземні, з будинків часто прориті траншеї до позиції. Тобто вони з позиції заходили в будинку нори їхні, бліндажі. Тобто це село знаходилось прямо безпосередньо на лінії зіткнення.